Скейт-парк на території Циганки облаштували ще у 2016 році для тернополян, які катаються на роликах, скейтбордах і велосипедах. З того часу ця локація користується популярністю серед молоді. Втім, інтенсивне навантаження на конструкцію призвело до її зношення. Тож цьогоріч скейт-парк оновили. Провели капітальний ремонт, зокрема замінили фанерне покриття споруди на бетонне. Це дає можливість зменшити рівень шуму, негативний вплив вологості та збільшити термін його експлуатації. Це бетонований скейт-парк, новий, капітальний, відреставрований, скажімо так, по сучасних тенденціях для скейтерів і ролерів. Це, скажімо так, тестовий варіант для нашого міста. Ми хочемо подивитися, як він буде в експлуатації, бетонований скейт-парк. І, можливо, через кілька років, якщо цей скейт-парк себе виправдає, ми зробимо такий самий в Топільчі. На оновлений скейт-парк витратили близько 800 тисяч гривень. Директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення розповідає, що результатом ремонтних робіт задоволені. Втім, просять спортсменів ставитися до таких об'єктів дбайливіше. Ми результатом задоволені. Питання в тому, як наші спортсмени і тернополяни будуть користуватися такими скейт-парками, тому що ми просимо і наголошуємо на тому, що ми створюємо ці об'єкти спортивні саме для наших тернополян, для наших спортсменів, тому бережливіше ставтеся до майна громади. Я думаю, що воно буде слугувати довго. Кількість поціновувачів екстрим та скейт-парків суттєво збільшилась під час карантину, запровадженого через коронавірусну інфекцію, кажуть у міському центрі фізичного здоров'я населення. До слова, поточний ремонт конструкції нещодавно провели і на території екстрим-парку, що в парку Топільче.